можна лежати, плакати, сміятись, тільки не спати. Амен. Гукайте всіх, хто є в коридорі, щоб вони вже заходили сюди. Ми будемо хвалити царя царів, і він обов'язково прийде до нас. Знаєте, в Біблії є одне місце писання, є така історія, коли Ісус воскрес, пам'ятаєте? Ви чуєте мене, так? Пам'ятаємо. Коли Ісус воскрес, він явився декілька разів учням. І один раз вони були в лодці, десь плавали, там їхали з риболовлі, і він крикнув їм з берега, каже, що ви впіймали щось, пам'ятаєте, так, цю історію? А вони що сказали? Нічого. Та нічого не впіймали. І він каже їм, закиньте сіть з правого боку. І вони закинули і витягли багато риби, дуже багато, щоб не могли її затягнути в лодку. А ви пам'ятаєте, що зробив Петро в той момент? Що він зробив? Да, він зняв одежу, випрямив і поплив. І я такий прочитав і глянув на цю ситуацію з іншого боку. Уявляєте, навіть перед обличчям великого благословіння він сказав, о, скільки риби! Іван сказав, ну дивись, це Господь. Він скинув всю воду і за Господом. Я закликаю вас, брати і сестри, щоб ви навіть перед обличчям великих благословінь, або великих труднощів, або чого би там не було, ми ніколи не втрачали фокус нашого Ісуса, так? Скидаємо все, що є з себе, пливемо до Нього, в цю атмосферу і присутність. Ісус, ми дякуємо Тобі. Давайте привітаємо кожен один одного ближнього, скажи, ти благословений, тому що ти тут. Це найправильніше місце, де можна бути, в неділю об 11 ранку. Благословений, Діана, привіт. Клас. Ми одна сім'я. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Ісус. Давайте відкривати своє серце для нього. Господь, ми славимо тебе. Ми дякуємо тобі сьогодні, в цей день. Віддаємо тобі шану, віддаємо тобі хвалу. Поклоняємось тобі, Боже, знімаємо всі наші турботи з себе. Знімаємо всі наші навіть радості від якихось благословінь, які ти даєш. Ми хочемо тільки тебе, Господь. Хочемо бачити тебе, відчувати тебе, чути твій голос. А ти чуй наш голос, і ми кажемо, що ми любимо тебе. Любимо тебе, любимо тебе, наш цар. Поклоняємось тобі, святий Господь, який прийшов, щоб відкупити нас, грішних, які не знали тебе, не шукали тебе. Але ти полюбив нас перший, віддав життя за нас. Славимо тебе, Ісус. Співаємо тобі нову пісню. Співаємо тобі хвалу, Господь сьогодні. О, будь прославлений, Ісус, Ісус, Ісус. Ми любимо тебе, ми славимо тебе. Пусть.
Твои листья не навеки.
Thank you.
мною ти, Господи, завжди зі мною ти. Давайте скажемо всі разом це сповідання. Завжди зі мною ти, завжди зі мною ти, Господи, завжди зі мною ти, завжди зі мною ти, Господи, завжди зі мною ти. Святий, святий,
святий, Господь Бог Ізраїля. Ангели співають, величається земля. Могутній силі й славі, ти царюєш на віки. До трону благодаті поклонитись прийшли ми, бо ти святий, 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 святий. Yeah.
ви бачите, що відбувається на цьому місці, Господь. Просто небо відкрите, і стелі над нами немає, і є Твоє велике лице, Господь, яке світить на нас, Ісус. Світлить Твого лиця любов, світлить Твого лиця добро. Дякую Тобі, Господь, Ти наше майбутнє, Ти найкращий, Ісус, що ми тільки можемо переживати. Дякую Тобі, Господь, нехай Твоя стихія, Твоєї присутності пройде скрізь нас і наповнить нас, Господь, так як колись наповняла нас безглуздя, всяка пустота і дурість, поклоніння самому собі. Хай сьогодні, Господь, все наше єство усвідомить, що всередині в нас живе Бог, люблячий, добрий, вічний, справедливий, безконечно чистий, святий. Дякуємо Тобі, і ми взиваємо, хай Твоє небо, хай Твоє царство прийде і живе всередині нас, живе в кожній клітині нашій, живе в кожній думці нашій, в кожному слові нашому, в кожному кроці життя. Нехай буде Твоє царство, Твоє світло, Твоя присутність і Твоя істина, Господь. Приходь до нас, приходь до нас. Ми так хочемо пізнати Тебе, якого ми ще не знаємо. Господь, так дякуємо Тобі, що кожний день це пізнання росте. Ми прагнемо Тебе більше, Господь, того, кого ми ще не знаємо. Безконечна любов, доброта, безконечна слава і вогонь. Дякую Тобі, Господь, ім'я Ісуса. Я вірю за себе, вірю Тобі і довіряю за нас всіх. І ми всі віримо один за одного, Господь, що Ти глядеш в наше життя. Перед тим, як Ти прийдеш, Господь, на цю землю, Ти ще безконечно сильно прийдеш особисто в наше життя. Наведеш Твій порядок, все поставиш на Твої місця. Бо Ти, Господь, ми поклоняємося Тобі і взиваємо, як ми прагнемо Тебе, Твого господства, Твоєї любові і навіть Твоїх судів, Господь. Прийди своєю істиною, своїми сученнями, Господь. Дай нам більше себе в ім'я Ісуса. Любі, я мав такий пророчий образ під час цього поклоніння. Дух Святий тут, щоб говорити, вчити. Дивіться, я бачив трон. Трон Вселенної, де висідає Господь. Я не скажу вам в деталях, але я просто бачу це як поняття, як дух. Відповідне місце, достойне царя Вселенної. Хочете так, президента всіх президентів, безконечного царства, безконечної держави. І цей трон ніби порожній, але він для нього. На нього ніхто не має права сісти. Це трон управління. Це трон слави, це також милість, престол милості, коли всі прибігають просто пропасти в його обіймах, в його любові, розчинитись в любові того, хто все сильний, хто все тримає. Це поєднання як великої любові, так і великої справедливості. Потім я бачу, як цей трон, він перевтілюється, знаєте в що? В твоє серце і в моє серце. І я вже бачив, моє серце, воно як сідалище для нього. І такі думки проходили, що колись на цьому троні сидів я. Я сам собі Господь. Я сам керую своїм життям. Я називаю якесь добро добром. У мене була зустріч з Ісусом. І Господь сказав мені, це місце, трон, він для Отця. Не сідай на нього, бо це небезпечно. Життя набагато більше, вічність безконечна. Тобі потрібний помічник, тобі потрібне господство, тобі потрібний Господь. Хто б зі свого серця в твоє серце передавав істину,
ти занадто малий, але ти також занадто люблений, що Господь тебе залишив сидіти на троні твого серця. І Господь зараз говорить: моє дитя, зліз цього місця. Нехай цю пустоту займе любов твого татуся. Нехай він прийде і керує, розповідає тобі, як жити, що є справжні цінності, як краще витратити життя. Сідає на сідалищі царя, тоді ти в найбільшій безпеці. Д'явол дурить тебе, як і Адаму і Єви, говорячи, що коли Бог прийде, буде Господом твого життя. Це небезпека, це втрата себе, це неправда, це брехня. Каже йому: Господь, я злізаю з свого серця, моє его посувається, і я просто прошу тебе, сядь на престолі, на троні мого серця і життя. Мені більше нічого немає, тільки моє серце, і я хочу, щоб ним володів ти. Господь, Господь, господствуй. Господь, Дух Святий каже, тільки тоді твоє життя буде воістину вільним. Тільки тоді ти знайдеш себе, ти зможеш реалізуватись і бути щасливим. Бач образ, ти насправді мов інструмент музичний, мов сопілка, флейта. І ти не знаєш себе. Тебе сотворив геніальний музикант. Ти будеш радіти справжньою радістю тільки тоді, коли його дихання буде проходити скрізь. Тоді ти пізнаєш, хто ти, для чого ти живеш, звідки ти прийшов і куди ти йдеш. Бог не релігія, це тупе проведення часу на тисячі кілометрів відстані від нього насправді. Кидайся в цю стихію, відсунь свій спорт, свою політику, це не так важливо. І якщо Бог прийшов, сів на престолі твого серця, сам Господь говорить зараз твоє життя. Нехай на троні твого серця сидить єдиний, хто достойний і хто може скерувати твоїм життям, вивести його до блага. Я розумію, Господи, що ми мало розуміємо навіть з того, що ми говоримо, але ми довіряємося тобі, і ми знаємо, що ти любиш нас такими, як ми є, але ти любиш нас настільки, що не дозволиш нам, щоб ми залишились такими, як ми є. Ти зміниш нас, і ми розслабляємося в тобі. Нами займаються, нас кохають. Нас ведуть, нас навчають, про нас думають, про наше благо, наше щастя. Дякуємо тобі, Ісус. Амінь. Обійміть один одного. Притуліться один до одного. Діточки, виходять ще пару реплік кіно. Ви знаєте?
Ніхто так не мучить людське життя. Ні дьявол, ні навіть корова, ні невдаха президент, ніяк і рабство, як сама людина мучить себе. Чуєте? Людина видумує собі більшість проблем, які приходять в її життя. І Господь це рішення, а він вміння довірятись. Це просто благо в нашому житті, довірятись Богові. Якщо ти вмієш довірятись, він керує. Твоє життя розвивається по розумному плану, божественному плану. Не вмієш довірятись, живеш сам. Круті баранку, як вмієш, як можеш, крути педалі. Ну, якщо ти довіряєшся Господеві, вітер тобі. Амінь. Напрямок твого життя. Амінь. Як кажуть на морі, да? Попутний вітер в парусах. Дух Святий в нашому житті, в наших серцях, це є оцей благий вітер, який веде нас. Можливо, через шторм, через всякі бермудські трикутники, але веде нас до славної пристані.